Минулого тижня невідомі намагалися спалити наш канал. Після того, як відомий підбурювач Дмитро Корчинський натякнув, що з ICTV треба розібратися за показ російських серіалів. Отак і запитав, що бензин закінчився. Невдовзі під ранок прибігло троє з коктейлями Молотова, кинули у вікна і накивали п'ятами. Вікна засклили, а осад залишився. Ламати – не будувати, палити – не творити. Дивіться, хлопці, цей парад дурощів. Там персонажів, схожих на вас, вистачає. Вони починають працювати з дітьми, вже з 3-4-літніми. Понимаєш, внушає їм, що вже нет Деда Мороза. Колишньому українському депутату Ігорю Маркову болить майбутнє наших дітей. Російським глядачам він повідомив про злодійський план хунти. Виявляється, у Києві збираються вкрасти у дітлахів найочікуваніше свято – Новий рік. За словами Маркова, малечу зумбують розповідями, що існують лише Санта-Клаус та Святий Миколай. А Діда Мороза немає, бо він російський. Від кого почув таке – невідомо. Запрошуємо Маркова відвідати столицю та численні дитячі заходи. Можливо, Дід Мороз подарує йому трохи розуму. На межі здорового глузду донеччани стоять у довжелезних чергах за гуманітарною допомогою, чатують ще з ночі. Самостійно купувати необхідні речі та продукти люди на окупованих територіях не можуть. Немає зарплат, пенсій, соціальних виплат, але є вдячність до тих, хто забрав мир та спокій. Ми довольні, що нам допомагають, нам видають. Тим не менш, тяжеловато. Нам не вистачає талонів, хоча б якихось карточок, щоб ми скуплялись в магазині. В даний момент нам не вистачає тих самих денег на лікарство, щоб піти сам собі купити, не стоять в очередях. Тим часом самопроголошений прем'єр Ординської ДНР Олександр Захарченко підписав постанову. Нею усі базари та торгівельні центри переходять у управління бойовиків. Вони тепер мають право експропріювати у продавців продукти харчування для того, щоб роздавати пайки городянам. Разом з цим людям продовжують розповідати байки про допомогу з Росії. Мовляв, ДНР утримуються з федерального бюджету. Гроші у білих камазах везуть лантухами. Виплачуються пенсії, зарплати. Дивлячись на черги за гуманітаркою, постає запитання – кому, де і хто платить. Заробляти мільйони бойовики також планують на міжнародних туристах. У соцмережах пишуть, що так можна домогтися міжнародного визнання. Цікаво, хто поїде по такий екстрим? Хіба чергова партія найманців із Кавказу? Держдума Росії знову підклала собі свиню. Депутат В'ячеслав Тітьокін вимагає надання так званим добровольцям із Федерації статусу учасників бойових дій. Офіційно Росія відхрещується від присутності своїх військ на українській території. Та спроби надання статусу підтверджують факт сприяння бойовикам не тільки зброєю, а й солдатами. А це вже у цивілізованому світі трактується як підтримка тероризму. Бойовики ж через банальне невігластво вкотре показали, хто їхні герої. Вони на кожному кроці кричать про війну з фашистами, при цьому провели антифашистський з'їзд під знаменами нацистського злочинця. Синьо-жовто-червоний прапор, який прикрашав сцену, належав козачому отаману Петру Краснову, а він дуже любив співати оди Гітлеру. Кара середньовіччя. Після того, як один з ватажків самопроголошеної ЛНР Олексій Мозговий заборонив з'являтися дівчатам та жінкам у кафе та ресторанах, в мережі опублікували першу екзекуцію за порушення заборони. Молоду жінку на ліжку з кляпом у роті та прив'язану до батареї лупцювали різкою. Її волання чоловіка у камуфляжі не розчулили. Скільки тривало знущання, визначити важко, але били довго, до тих пір, поки вона не перестала смикатись та врешті-решт вмовкла. Одні терплять знущання сепаратистів, інші радіють новісінькому депутатському мандату та з першого дня оконфузились. Новоспечена депутатка від партії Ляшка Олена Кошелєва вразила гардеробом та двома охоронцями. На запитання про державний устрій країни вона пообіцяла відповісти наступного разу. А її новообрані колеги влаштували ціле селфі-шоу у новій раді. Ті, хто потрапив у раду вперше, не приховували свого гарного настрою. Вони фотографувалися скрізь, тестуючи зручності робочого місця, депутатської зали, кулуарів та багатий асортимент їдальні. Парламентарі з дитячим захопленням обійшли усі кімнати і закутки, адже тепер це їхня територія, на якій вони – господарі. Складалося таке враження, що депутатів ніби вперше вивезли за кордон і дали купити фірмові джинси. Я Віталій Ковачів, ведучий проєкту «Дістало» каналу ICTV. Підписуйтеся на наш YouTube-канал і будете знати більше про те, що ми говоримо і показуємо.